Привіт, друзі. Для того аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію стосовно епідемії коронавірусу та усіх ключових подій інформаційного дня. Станом на ранок вівторка, 11 серпня, в Україні офіційно підтверджено 83 тисячі випадків коронавірусної інфекції. З них 1158 тисяча виявлені за минулу добу. Від COVID-19 в Україні померли вже 1951 тисяча особа, плюс два. 29 за добу, а 44 чотичі пацієнта повністю побороли хворобу. Про це свідчать дані сайту центру громадського здоров'я та РНБО. Через нестачу ліжок у Харкові пацієнтів з covid 19 почала приймати дитяча інфекційна лікарня. У обласній інфекційній лікарні заповнені усі місця для хворих на коронавірус: 244 хворих на 240 ліжок. А у диспансері радіаційного захисту перебуває ще 85 П'ять пацієнтів. Відтак, у вихідні дні, дитяча інфекційна лікарня міста прийняла перших пацієнтів з коронавірусом. Харківська обласна дитяча інфекційна лікарня розташована поруч з обласною. Для прийому інфікованих там підготували корпус, що стоїть окремо. У ньому є 50 боксів, у яких можна розмістити до 150 пацієнтів. У корпусі є 100 точок доступу для кисневої терапії. В укроборонпромі новий спалах коронавірусу. В Укроборонпромі підтвердили 21 новий. Новий випадок зараження коронавірусом серед співробітників підприємств держконцерну Укроборонпром ще двоє працівників зі Львова та Харкова померли. Відомо, що від початку пандемії коронавірус виявили у 228 співробітників підприємств Укроборонпрому. 170 з них вже одужали, але чотири, на жаль, померли. На Львівщині почали розгортати лікарні другої хвилі. Львівщина перейшла поріг щодо 50% заповненості ліжок лікарень першої хвилі. Хвилі. У зв'язку з цим МОЗ почало розгортати лікарні другої хвилі в області. Станом на 10 серпня у Львові та на Львівщині підтвердили 10 тисяч випадок інфікування коронавірусом. 305 з них, на жаль, закінчилися летально. У президента Української асоціації футболу Павелка виявили ковід-19. Президент УАФ Андрій Павелко захворів на ковід-19. Чиновник почувається добре та перебуває на самоізоляції. Коло контактних. Осіб, чітко визначене: усі люди, з якими контактував Павелко, проходять тестування та теж перебувають на самоізоляції. Новини про коронавірус у світі. Молодь має більший ризик втратити нюх від COVID-19. нове дослідження показало, що молоді люди, які захворіли на коронавірусну інфекцію, частіше втрачають нюх і смак ніж пацієнти старшого віку. Але у той час літні люди, як правило, більш уразливі до інших симптомів коронавірусу. У результатах дослідження йде. Ця, що втрата нюху і смаку у молодих пацієнтів є частішою і може з'явитися замість більш серйозних симптомів, таких як кашель і лихоманка. Коронавірус підвищує ризики виникнення деменції та альцгеймера. Учені з університету Мічигану припустили, коронавірус підвищує ризики виникнення деменції та Альцгеймера. Припущення науковців, що запальні процеси мозку, які виникають у багатьох пацієнтів з коронавірусом, можуть підвищити ризик розвитку деменції і хвороби Альцгеймера. Адже навіть незначне запалення, до прикладу, хронічний стрес, фактор ризику розвитку деменції. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.